Програма «Саба» в ефірі телеканалу АТR. Я Єлизавета Цереградська. Вітаю усіх, хто щойно долучився до нашого ефіру. І говорити наступні півгодини ми будемо про ситуацію на Закарпатті. Дуже багато, насправді, було інформприводів напередодні. І для того, щоб зрозуміти, що, власне, відбувається зараз на заході країни, ми запросили в нашу студію гостя Юрій Шуліпа, правозахисник. Доброго ранку, пане Юрію. Доброго ранку. Я не знаю навіть, насправді, надто багато запитань виникає в мене особисто, дивлячись з тих повідомлень у засобах масової інформації стосовно того, що відбувається наразі на Закарпатті. Спочатку почалося все, в принципі, зі спалення угорського прапору. Це було у місті Берегове на Закарпатті. Після того ми почали публікуватися відео, я, власне, прошу їх показати, про те, як над Мукачевом постійно літають вертоліт, туди збирається військова техніка і пояснюється це все багатьма причинами. Є чутки про те, що нібито там наразі намагаються контролювати мігрантів, які дуже активно почали перетинати кордон. І, зокрема, ще є така чутка про незаконне відчуження земель прикордонної смуги. Тобто про все це ми сьогодні поговоримо більш детально, але спершу я хотіла би почути вашу думку, власне, стосовно того, що відбувається зараз на заході країни. На заході країни зараз, скажімо так, відбуваються такі оперативні слідчі заходи. Чому? Тому що там дійсно ситуація дуже важка, оскільки там є, як нас повідомляв заступник генерального прокурора України, військовий прокурор, що частина українського кордону там взагалі ніким не контролюється. І так само є дуже напружена ситуація з біженцями, про те, що ми чули в останніх новинах. І, скажімо так, там проходять так звана, це не антитерористична операція, а як така оперативна розшукова, щоб відновити законність на кордонах з Угорщиною. Цікавим є те, що насправді, якщо це є питання мігрантів, які перетинають незаконно кордон, то чому задіяні силовики? Тому що навіть спецтехніка туди приїхала. Більш того, ще раніше оголошувалося про початок так званої операції «Стіна». Що вона значить, власне, і чи взагалі це є припустимим, що силовики беруть участь у таких заходах? Так, знаєте, тут, скажімо так, силовики потрібні настільки, наскільки це, наскільки, на жаль, склалася така кримінальна ситуація в цьому районі. І, скажімо так, там зараз не тільки біженці та незаконне відчуження землі на прикордонній смузі, а ще, до речі, і контрабанда. Про те, що нам кажуть у новинах, і ми це все можемо бачити. І силовики дійсно там потрібно, оскільки дійсно ситуація там дуже-дуже важка. Окрім того, якщо ви вже зазначили про контрабанду, насправді от місто Мукачеве на Закарпатті, воно ніколи не відрізнялося, скажімо так, правопорядком, тому що, хоча це така досить туристична зона, довкола багато санаторіїв, зокрема про випадок у одному з санаторіїв Карпати ми також поговоримо, але я хотіла би зрозуміти, в принципі, ситуація є достатньо стабільною. Там кримінальний рівень був завжди дещо підвищений, і про це знали всі, навіть туристи, які туди приїжджали відпочивати. Чому раптом з'ясовується, що там є якісь проблеми, і туди аж стільки техніки, стільки працівників, такий контроль? Тобто, з чим ви це пов'язуєте? Аж ось такий зріст і контрабанди, і мігрантів, і порушень? Розумієте, справа в тому, що західний кордон України взагалі
Це наші ворота в цивілізацію, в Європейський Союз та в інші цивілізовані країни. І неприпустимо, щоб там був якийсь бардак та різне кримінальне свавілля. Це неприпустимо для України. Там повинен бути, скажімо так, певний ідеальний порядок, щоб не було там жодних злочинів, ніяких біженців. Раніше цього порядку дотримувались? Чи... Ні. Ну, який там може бути раніше порядок, коли сам заступник генерального прокурора сказав, що там частина кордону взагалі не контролюється. Як це можна? Дійсно, навіть і влада це визначила. Чому не контролюється? Якщо зі Сходом зрозуміло, чому там є 400 кілометрів неконтрольованого кордону, то чому на Заході в нас така проблема? Ну, ви знаєте, скажімо так, це не нам, фахівцям, таке питання краще задавати, а владі, ну, скажімо так, голові Держадміністрації Закарпатської області, хто безпосередньо за це відповідає, голови Держприкордонної служби, розумієте, представникам митної служби та іншим керівникам нашої країни. Ну, знову ж таки, якщо говорити вже про якісь цифри, я зараз зазначу, що військовий прокурор Західного регіону Олег Синюк, він заявив, що наразі на Закарпатті проводять в рамках розслідування кримінального провадження понад 100 обшуків з метою документування протиправної діяльності організованої групи. Тобто мова все-таки йде про якусь організовану групу і, відповідно, правоохоронні органи, силовики, вони знають про те, що вже є якісь конкретні люди, які займаються цим, правильно? Так. Бо дивіться, будь ласка, що такі злочинні кримінальні групування, вони не можуть самі по собі виникнути. Вони виникають також завдяки підтримки з боку правоохоронних органів. Зокрема, вже є інформація про те, що силовики затримали та оголосили підозру керівнику Берегівського районного відділу Головного управління Держоргкадастру у Закарпатській області. Тобто, ну, коли є інформація про затримання працівника Держоргкадастру, то, звісно, це говорить про те, що проблеми дійсно є і вони серйозні, зокрема, про ділянки кордону і присвоєння незаконного. Після того є інформація, що в санаторії Карпати під Мукачевом, знову ж таки, туди вдерлися спецпризначенці та затримали одного з відпочиваючих, його на ім'я Гурват Атіла, який відомий за прізвиськом Докі. Власне, як вважають правоохоронці і силовики, це він і є організатором оцього так званого приватного кордону. Вам щось відомо про цю постать? Ну, знаєте, скажімо так, відомо, але моя думка такова, що він один не зміг би це все зробити. Що ця ситуація криміногенна, вона склалася також про те, що я раніше пояснював, завдяки місцевим правоохоронним та державним органам влади. І, зокрема, мені здається, що там слід веде до Закарпатської обласної державної адміністрації. Що це не можна одну особу розглядувати окремо від органів влади та інших злочинців, які там паразитували всій цей час. Ну, зокрема, знову ж таки, як ви зазначили, то ця організація, вона пов'язана з контрабандою цигарок та навіть наркотиків. Тобто, знову ж таки, всі прекрасно розуміють, що ця організація, якщо і діє угрупування, то воно діє вже давно і дійсно, напевно, є підозри вважати, що вона діє у зв'язці з правоохоронними органами і владою. Але я хочу зрозуміти, зокрема, що робити надалі, чи вдасться, власне, владі зараз якось стабілізувати ситуацію? Знаєте, зараз нам всім треба спостерігати за всіми тими подіями, які відбуваються. Затримали одне, порушили кримінальні справи друге. Але щось буде далі. Чи уникнуть від покарання оці злочинці, яких затримали, як будуть розглядати їх кримінальні справи судді? Ось за цим треба дуже уважно спостерігати. На вашу думку, знову ж таки, враховуючи ситуацію, яка зараз на Сході, наскільки країна здатна і, в принципі, що зараз відбувається в парламенті, от зараз пленарний тиждень, створення антикорупційного суду і усі відповідні органи, які зараз намагаються поставити і створити, наскільки реально от взяти під контроль це все? Ну, знаєте, я хочу сказати, що насправді самі по собі, як правоохоронні, так і державні органи, вони
не можуть дуже добре працювати без суспільства. Тобто тут з боку суспільства також потрібен суспільний контроль. З боку громад, окремих громадських активістів, блогерів, щоб люди взагалі мали можливість з цим інформаційним тиском на ту ситуацію вимусити владу, щоб вона дійсно виконала свої обов'язки згідно з чинним законодавством. Бо насправді проблеми більш за все в Україні існують з невиконанням законів. Що у нас є закони, але влада закони не виконає і дуже часто вона сама порушує. І це все від кожного з нас зараз залежить, як ми їх будемо заставляти виконати закони. Я вас зрозуміла, дуже вам дякую. Юрій Шуліп, правозахисник, сьогодні в нас в студії пояснив, власне, що відбувається на Закарпатті і зробив певні припущення стосовно подальшого розвитку подій. Зараз я пропоную подивитися огляд стосовно подій у світі. Прошу сюжет. У результаті вибуху у столиці Афганістану Кабулі загинуло щонайменше 18 осіб. За словами джерел безпеки, 8 поліцейських та 10 мирних жителів загинули поблизу ресторану в Хаєрхані, де зібралися ряд високопоставлених чиновників партії «Ісламське товариство Афганістану». Відповідальність за напад узяло на себе терористичне угрупування «Ісламська держава». Росія заблокувала в Раді безпеки ООН підготовлений Сполученими Штатами проект резолюції про відновлення міжнародного розслідування щодо встановлення винних у хімічних атаках в Сирії. Це вже 10-те вето, застосоване Росією в Раді безпеки ООН по Сирії з початку бойових дій в цій країні у 2011 році. Державна газета Північної Кореї Родон Сінмун написала, що північнокорейський народ засудив президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до смертної кари. Найгірший злочин, за який його ніколи не можна буде помилувати, полягає в тому, що він наважився образити честь та гідність вищого керівництва. Він має знати, що він усього лише огидний злочинець, засуджений до смертної кари корейським народом, пише видання. Дві найбільші профспілки Франції вчетверте за осінь проводять протести по всій країні проти президента Еммануеля Макрона та його реформ. Зазначається, що у 170 містах протестувальники вийшли на вулиці, щоб висловити невдоволення політикою Макрона. У демонстраціях також бере участь велика студентська спільнота.